учні, можете сідати. Так, учні, що в нас було на домашнє завдання? Відповість. Мирослав і Гнатоля, слухаю вас. Не готові? Ай-яй-яй! То що, у вас теж мурашки по тілу від таких строгих вчителів? Так, як я згадаю своє навчання в школі, я дуже сильно переживав перед відповідями, перед своїми однокласниками, перед контрольними і самостійними. І я навіть тепер це згадую. Стремтіння. Але вам доведеться відповідати на мої запитання, адже я вже давно хочу розповісти нашим глядачам про професію вчителя. То що ж, готові до контрольної роботи? Так. Тоді почнемо. Знаю, що ваші батьки – вчителі. Це вони якось вас підштовхнули стати вчителем? Так, однозначно, тому що я бачу перед собою приклад. Відповідно, батько – вчитель історії, мама – математики. І, відповідно, коли я зростав, я бачив, як вони готуються до уроків відповідально. І, відповідно, коли я вже був сам в школі, то я бачив, як вчителі працюють, і мені ця професія стала до душі. І, в принципі, ще за шкільною партою я зрозумів, що я хочу себе спробувати у ролі вчителя. Відверто кажу, мене здивувало те, що ви вибрали професію вчителя, адже це, мені здається, найважча професія, та ще й до того найневдячніша. Ну, власне, мені подобається бути вчителем, тому що мені важливо бачити, що я вчу підростаюче покоління. Мені подобається бути в трендах з ними, не відставати від цього. А також найголовніше – бачити вогник в їхніх очах, запалювати їх. Я дуже радий, коли мої уроки відбуваються щиро, змістовно, і після уроку учні підходять і дякують за це. Дуже багато учнів, а також вчителів із 20-ї школи дуже позитивно про вас відгукуються. Як вам вдалося це завоювати? Ну, мені дуже приємні такі відгуки. Відповідно, коли я пішов працювати в 20-ту школу, це було одразу після закінчення університету, мене дуже добре прийняла дирекція, старші вчителі, колеги, які багато в чому мені допомагали на цій дійсно нелегкій вчительській стежині. Відповідно, учні, які були у 20-й школі, мені дуже сильно подобалося з ними працювати, тому що вони були щирі, відверті. І в нас завжди на уроках було розуміння один одного. Тому, відповідно, навіть за 3 роки мого викладання у 20-й школі в мене ні разу не було такого, що я, наприклад, підвищив голос на дитину. Але все-таки ви не витримали дітей і подалися викладати дітям дорослим. Ну що ж, чи сильно відрізняється робота вчителем від викладача в університеті? Ну, насправді, працювати в університеті – це була моя давня мрія. А якщо порівнювати викладання в школі і в університеті, то дійсно відмінність є лише в тому, що коли я працюю з дітьми, то вони, по суті, формуються лише. А коли це відбувається вже в університеті, то в мене вже є готова людина із якимось набором характеристик, якостей і ознак. Ну, але якогось дискомфорту між викладанням в школі і університеті я взагалі не відчуваю. А яких принципів у викладанні ви дотримуєтеся? Ну, безумовно, перший принцип – це любов, відповідно, до учнів, до студентів, тому що їм важливо розуміти, що якщо буде якась в них важка ситуація, або вони будуть щось не розуміти після уроку, вони завжди можуть прийти і отримати підтримку. По-друге, вимогливість. Безумовно, я вимагаю від учнів та студентів знати матеріал. Ну і третє – справедливість. Для мене було важливо, одразу, коли я прийшов працювати в школу, аби в мене не було якихось, власне, учнів, яких я буду любити більше, якихось менше. Ні, в мене однаково ставлення. Сьогодні не дуже багато дітей хочуть стати вчителями. Ця професія непопулярна. Як думаєте, чи можна якось популяризувати цю професію? Безумовно, я думаю, що популяризувати цю професію дуже легко, якщо бути з учнями на короткій нозі, умовно кажучи, слідкувати за трендами, які відбуваються в сучасному світі. Дуже багато вчителів тепер викладають свої уроки на YouTube, а також в Instagram. І останнім часом здебільшого навіть є викладачі, які є в TikTok. Відповідно, викладання такого плану дуже подобається дітям і
учням, оскільки вони бачать, що вчитель, він, по суті, така ж сама людина, як і вони до нього будуть більше тягнути. Хотіла би побачити вчителя в тіктоці, чи вже бачила? У мене немає тіктока. А який це, на вашу думку, вчитель майбутнього? Вчитель майбутнього – це той, який буде розуміти виклики, які будуть стояти перед ним. Є така говірка «Вік живе, вік учись». Я вважаю, що вчитель також має навчатись, як і учні. Я не була вашою ученицею, тому думаю, що за допомогою бліц-опитування зможу з'ясувати, наскільки ви класний вчитель. Тільки старайтеся відповідати чесно. Домовились. Учень забув виконати домашнє завдання. Які ваші дії? Ставлю крапочку. Але на наступний урок я його попрошу, аби він це домашнє завдання приніс. І якщо вже він не принесе вдруге, то тоді він отримає відповідно низький бал. Ви пояснюєте нову тему, а кілька учнів весь час заглядають телефон. Що тоді будете робити? Я скажу, що знімати нові відео треба на перерві або з учителем. І якщо вони вчителя не покликали, це дуже неправильно з їхньої сторони. Весь клас переконаний, що історія – це нудний предмет. Наведіть, будь ласка, три аргументи, щоб хоч когось переконати, що це зовсім не так. Історія насправді цікавий предмет, оскільки я вважаю, що хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Я намагаюся популяризувати власну історію таким чином, що навіть якщо ми говоримо про давні події, які відбувалися там до нашої ери, я намагаюся зробити якийсь контакт із сучасністю, аби показати учням, що те, що ми тепер вивчаємо, наприклад, навіть стародавня історія, вона повторюється все тепер. Тому я намагаюся показати учням, що історія – це сучасність. Класно і модно, насправді. Клас. Модно, бачиш? Наступна ситуація. Діти просять перенести заплановану контрольну роботу. Чи дозволите? З приводу контрольної роботи я не дозволю, але я одразу скажу, що якщо вони напишуть погано, в них буде можливість щось доздати, аби отримати все ж таки позитивний бал, навіть якщо контрольну роботу вони складуть невдало для себе. А який у вас був найнестандартніший урок за вашу практику? Найнестандартнішим уроком за мою практику був момент, коли я попросив учнів самих власне підготувати нову тему. Я хотів показати учням, що бути вчителем насправді це не так легко. Після уроку, який відповідно завершився, учні мені дякували, оскільки вони зрозуміли, що для того, аби підготувати урок, треба посидіти напередодні 2-3 години, підготуватися, подивитися якусь цікаву інформацію. Потім головне – це виступ перед аудиторією. Це був дійсно найбільш нестандартним уроком у моєму житті, тому що бачити, як самі учні готуються, як вони відповідають, і головне – чути відгуки позитивні і подяку за цей урок, напевно, це найбільша радість життя. Тест ви пройшли. Тепер я для себе переконана, що ви справді класний вчитель. Напевно, студенти теж вас дуже люблять. Дякую, що поділилися цікавою інформацією та досвідом. Дякую вам за запрошення. Був радий бути присутнім. І головне, основна моя мета – показати, що бути вчителем – це модно. Дякую. Наш урок завершено. Домашнього завдання не буде. Але не прогавте наступний урок. Па-па!